Добрий ранок, Україна! 27 квітня, я в Одесі. Ми з Расінкою вчора трохи пофестивалили, а ми знаємо, що у алкашей сон міцний, але недовгий. Тому ми вже не спимо, а біжимо зустрічати схід сонця. Пропонуємо вам бігти разом з нами. Зараз по всій країні тривога, в Одесі в тому числі, але ми віримо в ЗСУ. Все буде Україна. Біжимо. Дороги Одеси, центральні вулиці. Все, вже комунальщики працюють, подивіться. Все вимите, чисто, повітря свіже. Дякуємо, дякуємо, не дивлячись на тривогу. Зараз пів на шосту, вже всі вулиці. Бачите, вологе прибирання. Клас, дякуємо. Тарас Григорович, добрий ранок. Растя, ти де? Де ти ходиш? Напевно, ми будемо з тобою окремо ходити. Ти по-своєму, я по-своєму. Бо у нас різні цілі. Растя, у нас різні цілі. Я шукаю прекрасне, ти шукаєш їсти. Да. Добрий ранок, Україна. Прокидайся, вже мала. Бачила вчорашнє, вечірнє вчорашнє «П'яне море», ну концерт, ви зрозуміли, на Ланжероні, який ми зараз теж побачимо. Ну, я сподіваюся, що ми його побачимо, що він відбудеться і ми його побачимо. Так ось, вчора так красиво прикрасили флористи піаніно Ігорю. Не знаю, чи буде воно прикрашено сьогодні. Квітами дуже красиво. І таке ж дерево там якесь поставили на набережні. Горшку. Не знаю, хотілося б все це сьогодні побачити, але не знаю. Хто не бачив, зайдіть на сторінку Ігоря, я вам давала посилання в Інстаграм, подивіться. Було дуже атмосферно. Це ввечері, вчора був концерт, але нас там не було, здрасте. Я годинок досі не перевела. У мене 4.45 на годиннику. А зараз 5.45, а схід сонця без 10, мені здається. Встигаємо. Растюня, давай. Добрий ранок, Україна. Що у нас по погоді? Пише Google 9 градусів. Ми з Растею вийшли, і я вам так скажу, свіжу. Свіжу і хорошо свіжу, що я аж не захотіла ушки, так капюшон одягнула, щоб уші не замерзли. Угу. Але в купальнику, не знаю. Як це буде все відбуватися, ці купання, чи будуть, чи почекаємо теплих часів. Растюня, ти будеш купатися? Скажи, нема дурних. Я що, йду за купання туди? Мені атмосфера, сніданок на березі моря, це кайфуліки, да? Добрий ранок, Україна. Так, да, я зараз уявила, як Растя спілкується зі своїми там колегами, собачками. Так, да, я хожу зустрічати схід сонця, там ми снідаємо. Один раз я посніду, там в мене купа сніданків, да, Растя? Розказує, це так романтично, схід сонця, сосиска. Растя? Ні. Растя, ні. Вона знає, що там годують тваринок, ставлять миски. І це вона йде. Растя, підійди до мене. Перевірка в неї. До мене. Растя. Добрий ранок, Україна. Прокидайся, вже мало. А я вже бачу сонечко. Наше рідненьке. Добрий ранок, Каркуша. Добрий ранок. Растюня, ти бачиш сонечко? Давай біжимо швиденько. Добрий ранок, Україна. Все, мурахи, в мене мурахи, тому що дуже яскравий схід сонця. Я не знаю, ви його серед дерев, напевно, не бачите, але фух. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок, країна.
З Новим днем вас. Растюня, біжимо. А, Растюня тут. Біжимо на лонжерон. О, мама мія, Растя. Растюня біжить попереду. Моє сонечко. Автівки їдуть. Теж не знаю, видно вам чи ні. Ух, клас. Ланжерон, 27 квітня, а сонечко все далі і далі, якось в бік уходить. Добрий ранок, сонечко. Яке воно красиве. Є дерево, вон посередині, бачите? О, яка краса! Растюшенька, сонечко, йди до мене. Морічка, добрий ранок. Друзі, всім бажаю гарного дня, щоб всі ваші бажання сьогодні здійснилися. Чудового настрою, дня без русні. Нехай цей день буде без русні, щоб вони навіть про себе не нагадували нам, про своє існування.
що, не завадила б підкріпитися? Так тихо, Растя. Ні. А он, у нас їжа, снідана. Растя хоче гратися. Скільки можна їсти, да, Растя? А я хочу поїсти. І випити каву після купання, зігрітися. Друзі, ви пам'ятаєте, де ми покупаємо каву? В магазині 25 Coffee Roasters. Більше 40 позицій кави. А з промокодом NATA20 у вас буде знижка 20% на будь-яку каву, крім дріпів, комбо і наборів. Ссилочку на магазин я залишу під відео. Я п'ю цю каву, вам рекомендую. І я думала, хтось іде купатися? Ні. Фоткаються, а ми покупалися, да, Расті? І зараз будемо грітися. Це тобі все. Я взяла 2 йогурта, тобі і собі. Давай ось так. Оце Растюні. Оце кайфуліки, вийти з моря, на сході сонця, випити ковточок кави. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Давай. Друзі, анекдот сьогодні буде теж про каву. Зупиняють ГІБДДшники дідуся. Він там щось серйозне порушив, зробив порушення серйозне. Вони кажуть, ну все, дідусь, оце ти попав. Він каже, почекайте, хлопці. Дістає лампу, потер, звідти джин. Він каже, джин, я тут напортачив, зроби хлопцям кави. І той починає робити, тому американо, тому еспресо, тому капучино. І БДДшники в шоці, кажуть, дідусь, давай ми тобі дамо мерс і 100 тисяч баксів, а дай нам лампу. Дідусь каже, та будь ласка. Все, дідусь поїхав на новому мерсі, без штрафів, ще з баблом, все, поїхав. Ті труть цю лампу, вилазять джин, вони починають замовляти йому. Той якийсь то палац в центрі Одеси замовляє, отой, що ми в грот ходили. Каже, нехай це буде мій. Той каже, а мене на Мальдіви, а мене там саме красива, щоб в мене була сама красива жінка. Починають йому замовляти замовлення. А джин таки каже, та ні, хлопці, я тільки каву роблю. Так що... Кава від магазина 25 Coffee Roasters. Ссилочка в першому коментарі під цим відео. Хоча, ще прикол. Кава, яка... Як називається кава, яку ви купуєте не в кафе? Не з кафе. А у нас ще є магазин 25 Coffee Roasters, в якому прекрасна кава, більше 40 позицій кави з 13 країн світу. Будь ласка, заходьте, купуйте. А де Растя моя? Давай м'яч. Де ти, Растя? Де ти, Растя? Давай я кину. А де м'яч? Кисюнь! Кисюнь! Привіт! Привіт! Іди до мене! Іди до мене! Боже, моє сонечко! Манюня! Манюня! Ти теж прийшла зустрітись хід сонця!
красотулечка. Такие наши одесские коты, наши кишечки. Видите, какая красота. Девочки гладят, и видите, как наш колорит, наши годы одесские. Я поки гладжу котика, де Растя, де Растя? Начебто тут була, ну де вона могла? В море стрибнуть? Ні, а ось сходинки, і вона вже в ресторані. Угу. Зараз заплутається там. Ой, Растінька. А що це за хвилі? Звідки вони? Хвилі, ви звідки? Друзі, на цьому буде закінчуватися це відео. Ми сьогодні з вами ще побачимось. У нас сьогодні насичений день, багато фестивалів. Так що готуйтеся. Приємного перегляду, до зустрічі. Пока-пока.